так, дійсно приємно. Зараз розкажемо, як правильно їсти його. Де мої халапеньо? Всім привіт! Сьогодні ми хотіли поїхати потестувати Міністерство чебуреків, яке нещодавно відкрилося в Варшаві. Це вже другий заклад, який зробив, так мовити, експансію на польський ринок і відкрився в Варшаві трохи пізніше, ніж Мілкбар. Тож ідемо сьогодні їх тестувати і сподіваємось, буде дуже смачно, бо я дуже давно не їв чебуреків. Тож ми вже зайшли в заклад і нам вже принесли перші янтики. Один з них з картоплею і трюфелем, а інший з куркою та чеддером. Тож будемо куштувати. Цілком заклад виглядає таким прикольним, не дуже багато людей, тобто немає таких черг, як є в мілкбарі, що дуже приємно. Ну і відносно чистий, бо видно, що він тільки що відкрився, його прям чистять, вимивають. Щоб він блищав. Дивіться, тут видають такі перчатки, щоб не ляпати руки. Ну і, звичайно, є соус і цибуля маринована або щось типу того. Виглядає це якось ось так. Потрібно розривати. І макати ось цей трюфельовий соус. Ну, прикольна така штука. Такий, як пиріжечок. Пиріжочок? Що тут можна ще сказати? Соус теж непоганий. Так, це курка, чеддер і сметана. Ні, ну це значно цікавіше. Можливо, через те, що він такий трохи жирний, на відміну від картопляних. Але, ну, на смак такий поцікавіше буде. Хоча це просто сметана, і просто курка, і просто чеддер. Тож, а оце ми будемо кидати всередину. Якось так відривати і звертати. Вийшла ось така якась штука, незрозуміла. Май. Бо з цієї цибули вона стає значно соковитішою. Так, і в нас вже справжні чебуреки, ті, які жирні. В мене баранина з помідорами з халапеньо, тобто повинна бути гостра, а у Іри – телятина. І зараз розкажемо, як правильно їсти його, тобто його треба рукою ось так от прийняти. Потім брати по шматочкам і їсти. Вже раунд 2 цих перчаток. Так, ну і видавлюємо. Ну так, дійсно приємно. Nice. І ось так от шматочками беремо і відриваємо. Потім потрібно скручувати. Так, можна разом з цибулею цією скручуємо і макаємо. Ну, на смак досить прикольно, але в мене, як у любителя гострого, вже є тільки одне питання. Де мої халапеньо? Бо я їх не відчуваю. Пробуємо з телятиною. З телятиною теж непогано. Хоча я б не сказав би, що я міг би відрізнити один тип м'яса від іншого, баранину від телятини. Але і те дуже смачно, бо воно таке жирне прям. І коли вам хочеться фастфуду, вам потрібно йти сюди і просто закидуватися з цим жиром, бо іноді хочеться. Тож ми вже поїли і саме час робити висновки. І перш за все, це цікавий формат і цікавий дизайн самого закладу.
Я думаю, що в Варшаві такого ніде немає, ніколи не було. Такий просто заклад з чебуреками, з таким фастфудом, ще й в такому прикольному дизайні. По кухні хочеться сказати, що це страви такі, які не беруть зірок з небес. Це не якась там італійська кухня, але це цілком прикольна така кримсько-татарська кухня, яка проста, смачна, калорійна і в деяких моментах цілком прикольно так залетіти, взяти собі такий жирний чебурек, взяти коли, все запити це колою і піти потім по своїм справам. Особливо в цьому місці, де, по суті, така туристична вулиця, і можна просто собі піти і потім вигулювати ці всі калорії, які набрали цими чебуреками. Привіт! Як вам моя нова зачіска? Напишіть в коментарях. Стосовно чебуреків, мені було смачно, повністю згодна з Сашою, що це не те, що там їсти кожного дня, але було смачно. Мої позиції сподобались більше, особисто мені з бараниною взагалі не зайшов. Я чітко відчувала цей своєрідний присмак, я такого не дуже люблю. Ось, а так, смачно, класно, іноді можна зайти. Моя топ-позиція – це, напевно, буде з куркою-чедером, бо він вийшов, хоч це і не чебурек, а… як? Янтик, але все одно це, напевно, найсоковитіша страва, яка там є. Ось такий вийшов коротенький огляд. Отож, якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи цікавий, як на вас цей заклад. І чекайте нових відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, бо зовсім скоро вийде відео саме вже не про їжу, але частково і про їжу. Таке travel-відео з Італії. Отож, побачимось там.